Потяг Миколаїв-Київ загорівся на ходу. У Миколаївській області поблизу залізничної станції Новополтавка загорівся локомотив потяга сполученням Миколаїв-Київ. Як повідомляє прес-служба «Укрзалізниці», після загоряння локомотив відчепили від вагонів. Рятувальники, які прибули на місце інциденту, ліквідували пожежу. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, обставини з'ясовуються. Нагадаємо, 6 жовтня в Дніпрі сталася пожежа на території заводу з виробництва туалетного паперу. За матеріалами сайту news.gr.com.